Воїнам афганцям присвячується. В Ужгороді вийшла друком книга «Закарпатці у вирі афганської війни», що розповідає про участь наших краян у кровопролитних битвах на східній землі. Видання подає інформацію про мешканців різних районів Закарпаття, котрі воювали в Афганістані. Відомості про солдатів збирали по архівах військових комісаріатів і через анкети від самих бійців та їхніх родичів. Важко було багато чого. От. Тільки тих, хто ніколи не писав книги і не може представити, наскільки це важко, але важче всього це було, коли мені прийшлося писати некрологи на всіх, які загинули учасники бойових дій в Афганістані і пропали без вісті. Теж учасники бойових дій. Це саме важка було, це важкий труд. Дуже непросто це все. У 10-річній афганській війні взяли участь понад 3 тисячі закарпатців. Із них 53 людини загинули і четверо пропали безвісти. Вони і стали героями видання «Закарпатці у вирі афганської війни». Поряд із біографічними відомостями про закарпатських солдатів у книзі надруковані розповіді, спогади та інтерв'ю очевидців бойових дій в Афганістані. Текст доповнюють фотографії, що змальовують польове життя радянських військових. Спершу це були спогади, усні спогади. Одні ветерани розповідали іншим, розповідали і не тільки ветеранам, а й молодшим людям, цивільним розповідали про те, що довелося пережити в Афганістані. А потім із доброї руки Арзена Михайловича сталося так, що ветерани записали це на папері. Зафіксували, задокументували. І ця книжка має таке важливе значення, вже не просто особисте, вона має важливе історичне, політичне значення. Афганська війна вплинула на життя не тільки закарпатських солдатів. Не менш важке випробування випало на долю їхніх матерів, дружин та доньок. А саме чекати на бійців удома. Ці жінки також стали своєрідними героїнями війни в Афганістані. Коли мій муж йшов, чекати, каждую минуту, каждый день, и переписываться, если это можно, то ждешь, этой минуты ждешь невозможно. Они приезжали к нам и на два, на три дня другой раз кто-то приезжал с этой же части, с десантной. Если едет один, то мы все вместе собирались, у нас родня, полностью как родные были. Так что ждать... Та минути не було, щоб не ждали. Книга «Закарпатці у вирі афганської війни», за словами її авторів, створена не для розваги. Людина не знайде тут матеріалів для легкого читання. Натомість видання стане в нагоді історикам і всім, хто цікавиться війною в Афганістані. Крім цього, книга має на меті застерегти молодь від повторення помилок своїх попередників. Як зазначив Василь Густі, це книга, що вчить пам'ятати і зобов'язує пам'ятати.